Добрий вечір. Вирішено. А тепер йдете задоволена я. Так, любі наші друзі. Сьогодні нас пригласили в Ібіцу. Так, Синдуре? Так. Хочу вам сказати свої впечатлення і враження. Ну, то що обслуговування, ну, нормальне. Там хлопчики бігали, це без вопросів. Ну, обратіть внимание на то, що, значить, кровать з диванчиком і столиком 1500 гривень. Це хорошо, повбіли. Ну, коли ми вийшли з басейна і присісти хотіли на диванчик, нам сказали, а на нього сідати не треба. Я говорю... Ні, рушники. Сідайте на рушники. А де рушники? А рушників нема. А рушників нема. Тобто, ну, якщо ви говорите, ви сідати на диван, значить, ви должні, ну, щось предоставити, щоб на нього примерно місяць, щоб він намочився. Для чого стоїть диван возле басейна і кровати? Для того, щоб люди на нього щоб вийшли, присіли. Одним словом, тут була я вторий раз і більше не піду, чесно. Я нічого проти не маю проти цього заведення, але, по-перше, прийшла дівчинка така, год 17-18, і так як вона фіркала, то нема бажання навіть ходити, ви розумієте? Так що, любі мої друзі, в слідуючий раз, де я піду, любите з нами, але це був другий і останній раз в мене в цьому заведенні. Ти віддихнула? Да. Ні, рушники, Борис, вони не дають їх, вони за віддільну плату. Да, рушники. То, що ви... Ні, там, де шезлонг, рушники є. Да, де шезлонг є. А кровать нема. Ні, ну я, ні, ще підійшла дівчинка така, ну хай їй 20. І вона така, я говорю, ну так подождіть, якщо нам не сідати, дайте нам, на що нам присісти на цей диван. А вона говорить, ну коротше, я вам сказала, а ви її понімаєте. Я, звісно, ну, дівчинка, якщо таке буде везде обслуговування, то тут доходите, заведень є багато. Чесно, я таком, ну це ж, сьогодні, допустимо, кровать стоїть 1200, да? Там кровать іде, столик. Ну, на диван ви не вздумайте сідати, тому що якщо ви на нього хочете присісти, ви беріть з дому подушку, подушку, рушник, клейонку. Чесно, я, звісно, да, персонал такий, приходили вам водички, вам то, вам все. Це не теж такі приличненькі. Ну, одним словом, ну, це Аркадія, ми повинні розуміти, що в Аркадії везде ціни такі нормальні, але хоча б, ну, якщо ви вже предоставляєте ту кровать з диваном, то ви вже і предоставте умови, щоб на диван так... Як я, допустимо, ми ходили в море, да, вийшли з моря, все, ми хочемо присісти, допустимо. Ну, ми стояли, тому що... Борис, а ти віддихнула один словом чи ні? Та нормально, а ну так. Чи ні? А ну скажи. Ну. А ну? У тебе зуби білі тільки. Ну, що таке, ну, в мене вічно не білі.